Записки на полях. Спортивний журналіст з Франківська Ігор Костюк презентував свою книгу, в якій зібрав власні публікації, присвячені футбольній тематиці. Це матеріали, що вийшли друком в різний період, починаючи з 2000-х, і збереглись в електронному вигляді. Сам автор розповідає, що його записки на полях подібні більше до щоденника прикарпатського футболу, де зібрані усі його герої за останні 20 років. Чимало розповідає є про команди, тренерів та гравців, які нині уже поза грою. Дуже шкодую, бо я тривалий час працював в українському футболі. Там були набагато цікавіші публікації, вони були регулярніші, але перенабирати їх уже просто не було сенсу. І потрошки, відколи був карантин, трошки цим вдалося зайнятися, систематизувати. Я побачив, що воно більше подобає на такі щоденникові записи, такі, в принципі, якби щоденникові. І через це отак воно прослідковується, історія прикарпатського футболу. Ігор дуже гарно пише, цікаво, доступно. Він до свого часу дописував спортивну газету, інші спортивні видання України. Написав дуже багато сіїв, публіцистичних речей, текстів і так далі, про футболістів, тренерів, футбольні школи, ігри і так далі. І так далі.